У глибині сибірських руд плекайте гордовитий спокій. Не промайне ваш скорбний труд і напрям думання високий. З лигодень віддана сестра, надія в підземеллі темнім, постане в захваті буремнім, настане бажана пора. Любов і дружба в млі нічній до вас проб'ються крізь затвори, як в каторжанські давні нори до вас доходить голос мій. Важкі закови упадуть, темниці рухнуть, і свобода вас прийме радо біля входа, і браття меч вам віддадуть.